Ми вітання глядачам телеканалу «Зет» у прямому ефірі «Акценти». Сьогодні говоримо про мистецтво. У Запоріжжі влаштовують заходи, що отримали назву «Арт-чай», де ближче знайомлять містян з роботами відомих діячів. Культурологиня та одна з організаторів проєкту Льона Радченко вже поруч зі мною. Вітаю вас. Вітаю. Нагадаю, що можна долучитися до нашого спілкування в студії за телефоном, що зараз на ваших екранах. Також пишіть свої запитання гості у Viber, Telegram чи Facebook. Ми чекаємо на ваші дзвінки та коментарі. Отже, пані Льона, арт-чай, розкажіть, що це за захід, звідки ідея такого формату, як давно в Запоріжжі? Ну, захід сам створився дуже спонтанно, я б сказала так, тому що моя подруга і знайома Оксана Челікіна, це місцева художниця, вона якось написала у себе у Фейсбуці, що, друзі, давайте зберемося у бібліотеці, це зараз у нас такий новий стильний же формат наших бібліотек, і вона сказала, давайте зберемося, полистаємо, погортаємо книжки про мистецтво нові і поскетчимо, оскільки вона художниця, то вона любить робити різні замальовки, і вона заохотила своїх друзів. А я ж зі своїм темпераментом написала: Оксана, які скетчі, давай зараз лекції забацаємо, давай все зробимо. І ось таким чином якось воно і створилося, і так само вона привнесла щось своє, таке художнє, естетське до цього заходу, а я вже своє таке віщаю там. І я давно вже цікавлюся біографіями видатних особистостей, не лише художників, але й літераторів. І мене, ну, без зайвої такої скромності можна вночі розбудити, я вам буду розповідати все на світі. І це, мабуть, такий вже і наш внутрішній запит був. І так багато друзів і людей відгукнулося, що тепер ми маємо відмовляти деяким людям, тому що потрапити у карантин на такий захід дуже складно. Ми розуміємо, що обмеження там 20-25 людей на цей зал лише всього. Ну, тобто такий у нас виник суто запорізький формат. Ну, дуже... певним чином так. Я веду культурологічні лекції, там мене запрошують до Дніпра, до Києва, але у Запоріжжі він такий особливий, тому що це з чаями, зі смаколиками, і така лекція-бесіда. До речі, я знаю, що цієї суботи відбувся вже другий арт-чай у Запоріжжі. Там мова йшла про життя Вінсента Ван Гога. На творчій зустрічі побували і журналісти «Акцентів». Що побачили, давайте подивимось, і потім ви розкажете про захід більше. Добре. Дізнатися більше про Ван Гога. Для цього поціновувачі мистецтва зібрались у центральній бібліотеці, що в Олександрівському районі. Організатори зазначають, у рамках арт-чаю говоритимуть не лише про творчий шлях нідерландського художника, а й поринуть у його приватне життя. Вообще, какая задумка, что сначала мы разговариваем про художника, про его творчество, про его личную жизнь. Люди должны как бы вдохновиться какими-то вот фактами, а потом сделать такие небольшие зарисовочки, скетч. Вот. Именно вот после этого арт-чая, после Пикассо, у нас девочка одна вдохновилась так, что создала, например, арт-чай «Китс детский». Он как такой вот... Я не знаю, вечер вдохновения, поэтому всем после него везет, у всех открывается, как говорится, третий глаз. Ще одна мета авторів культпроекту – показати людям, що лекції у сучасному світі можуть бути цікавими і пізнавальними. У вільному форматі – з чаєм та ласощами. Відвідувачка заходу Олена зазначає, хоч її професія з мистецтвом і не пов'язана, на арт-чай проходить задля натхнення. Я дуже люблю такі заходи і не вистачає їх у Запоріжжі. Хочеться побути в прекрасній компанії, послухати про одного з улюблених художників і, крім того, почути якісь цікаві факти. Бібліотеки Запоріжжя останнім часом дуже змінюються. Ми зараз знаходимося у стані реформування. Змінюються бібліотеки не тільки зовні, змінюється формат роботи, змінюються підходи до спілкування. Такий цікавий захід, як арт-чай, передбачає знайомство з будь-якою набитою особистостю. Це і художники, і письменники. Це може бути огляд цікавої книги, яка є в тренді, або книга-ювіляр, або якийсь цікавий письменник. І приходять сюди ті, хто зацікавлені познайомитися глибше з цією темою, і приходять фахівці. І нам приємно, що за таким неформальним спілкуванням, за чашкою кави, зі смаколиками можна поговорити на такі цікаві теми. Нагадаємо, перший арт-чай у Запоріжжі був присвячений жінкам художника Пабло Пікассо. Організатори планують влаштувати ще не одну таку лекцію-бесіду, аби відвідувачі могли і надалі шукати власне натхнення через твори та історії про видатних митців. Ілона Скидан, Володимир Кіт, телеканал «Зет».
До речі, цікаво, що саме цей арт-чай, про який ми щойно подивилися сюжет, він в дещо екстремальних умовах відбувався. Розкажіть, що трапилося. Ну так, за 5 хвилин до початку, коли ми вже мали репетицію і дивилися нашу презентацію, вирубили світло у всьому районі, і гості почали збиратися. Ми розуміємо, що світла немає по всій вулиці, ліхтарі не горять, і що презентації у нас не буде, ну, на проєкторі. Отже, але все одно все пройшло чудово. Звичайно, у вік інтернету це дуже класно. Тому що ти можеш сказати, яку картину відкриваємо, йому подивимось і щось розповімо. Але, звичайно, ну саме на моєму відріз колекції було дещо складно, тому що я ж дослідницьки підходжу. І було дуже цікаво, тому що є дуже великі ляпи різні. І я про них розповідала, тому що, наприклад, дитячі фото Вінсента, які гуляють не лише у інтернеті, а видатні біографи у дуже класних виданнях показують, демонструють ці фото, але насправді це фото не Вінсента. Mm-hmm. Вінсента немає дитячих фото. Розумієте? Це просто скандал якийсь. І ось мені треба було показати, що оце не він, а ось він. Ну тут було дещо складно, тому що їм треба було в інтернеті це знайти, а це не просто, знаєте, загуглити. Отже, ну такі були моменти, але тим не менш все пройшло чудово. І як тільки вийшов за поріг останній гість, дали світло. І ми попили чай вже самі. Нічого, це таке випробування, ви його, мабуть, пройшли, як ми бачимо в сюжеті, дуже, дуже гарно. А чому саме ці художники? От Ван Гог, ви сказали, до цього був Пікассо. Ну, тому що ми любимо цих художників. Це ваш улюблений. Так, так, улюбленець. І оскільки я спеціалізуюся, ну, мені більш подобається досліджувати вплив саме біографічних фактів на творчість, то Пікассо, він був дуже у цьому сенсі плідний, тому що у нього було дуже багато стосунків із жінками, і всі вони були досить тривалі, там по 7, по 10 років кожна жінка, а їх можна налічити 7 серйозних стосунків, а ще між ними було багато, а ще, ну, це дуже-дуже цікаво, і було дуже цікаво поговорити з людьми про те, що, ну, як ви вважаєте, отже, сучасною мовою, з сучасними поглядами, то це аб'юз справжній, його ставлення до жінок, і всі вони дуже багато хто просто з'їжджали з глузду, і це дуже така неординарна бесіда у нас вийшла. Чи все ж таки він талановитий митець, а це був вибір жінок залишатися із ним. Ось, ну, і Ван Гог, в нього так само непересічна біографія, і було дуже цікаво дослідити і спростувати певні міфи, тому що ми знаємо, що колись сказали, що Ван Гог відрізав собі усе вухо, потім сказали, та ні, це фейк, він відрізав лише мочку вуха, а я дослідила, знайшла ті дослідження, які показують, навіть є малюнок його лікаря, де показано, як саме він відрізав вухо. І він відрізав усе вуха, окрім мочки. Ось це дуже цікаво, розумієте, коли ти це бачиш. І, ну, я можу про все розповідати, мені все одно про кого, тому що я дуже люблю людей із цікавими біографіями, якщо там не все гладко, ось це дійсно вражає. Тобто творчість саме через біографію, такі от цікаві моменти ви пояснюєте, так? Цікаво так. Виходить. А взагалі, наскільки активно такі зустрічі відвідують, чи багато зібрали слухачів, глядачів, які відгуки чули? Ну, відгуки, звичайно, лише класні, тому що ми ж живемо у своїй мильній бульбашці, і мені здається, що всі мої знайомі і друзі, вони цікавляться мистецтвом так чи інакше, і, звичайно, знову ж таки, враховуючи зал бібліотеки, то, звичайно, він був переповнений, як до карантину. Ми там намагалися усі карантинні норми зберігти, але ж, тим не менше, людей було забагато, і багато хто не потрапив. І так нам здається, що дуже великий спрос на це, на цей захід. Але як насправді, якщо казати про все місто, я не знаю, я ж не давала загальну міську рекламу. Ну, думаю, що так само. Якщо ми зібрали просто наших друзів дуже багато, а звичайно, якщо дати рекламу по всьому місті, то треба стадіон, мабуть, збирати. Ну, мені так здається. Ну, а я хотіла запитати про вікову категорію. Взагалі, хто приходить? Більше молодь чи, можливо, старші люди? Хто? Ну, це люди, я б сказала, десь 30+. Ось так. Були, звичайно, і більш молодша категорія, але 30+, і були люди і літнього віку. Це всі ті, хто цікавляться мистецтвом так чи інакше, і хто знаходить час для таких заходів. І от
Також хотіла запитати, чи були ті, хто, можливо, вперше прийшов на таку просвітницьку лекцію, вперше от з мистецтвом ближче познайомився. Можливо, такі були? Чи, власне, аудиторія, яка вже така тепла була до цієї теми? Про ні, були і нові люди, і вони дуже із захопленням так відгукувались про це, їх дуже це вразило. Нові поціновувачі з'явилися. Нові поціновувачі. У нас ж така жвава бесіда і дуже цікаво, і вона дійсно незвичайна, і велика робота зроблена. Отже, я думаю, що вони це цінують. Ну і під час лекції треба було замальовки робити, скетчі, як ви сказали. Навіщо це робити було? Це таке завдання було, що яка в нього мета? І цікаво, чи все ж таки якісь художні здібності чи навички мала мати людина, яка це робила, чи в довільному порядку все? Це в довільному порядку, це якщо ти хочеш, якщо ти надихнувся і хочеш щось замалювати, то, звичайно, дуже багато людей приходить, які професіонали у цьому плані, вони професійні такі скетчисти, я би сказала. Були люди, які ніколи не малювали і вперше взяли олівець до руки, взяли і щось намалювали, вони могли щось перемалювати там з картини Ван Гога або просто те, що їх оточувало, тому що бібліотека ж красива зараз, і є що помалювати. І тим більше Оксана художник, вона може щось підказати, побачити, але, звичайно, це просто ось такий формат арт-чаю. Хочеш – малюєш, хочеш – не малюєш. Там у Дніпрі там зовсім інший формат, там вже не чай, смаколики, там келих вина, і ти дійсно слухаєш лекцію, просто лекцію, а потім дивишся експозицію або просто спілкуєшся із культурологом там на неформальні теми. Цікаво, які творча атмосфера така була, цікаво, які замальовки повиходили. Чи хтось розкрив, можливо, в себе якісь художні здібності? Так, мені здається, що були люди, які ніколи не малювали, але ніколи не скажеш, коли ти бачиш їх малюнки. Дуже цікаві. І ще цікаво, що ми почули в матеріалі, що після таких зустрічей якесь натхнення з'являється, з'являються нові ідеї. Чому це так відбувається, на вашу думку? Ну, тому що ми надихаємо. Я так думаю, що ми з Оксаною певним чином, так, наша енергія, ми докладаємо цих зусиль, і люди, мабуть, надихаються, тому що от викладачка, да, Валентина Гіря, викладачка школи альтернативної, вона запропонувала такий формат для дітей так само створювати арт-чай. От, до речі, якраз про цей формат. У нас є наступний коментар організаторки просвітницького заходу Валентини Артюшкіної. Тож, давайте подивимося, як для дітей влаштовують арт-чай. Коли я потрапила на арт-чай для дорослих, таке, знаєте, було піднесення, і виникла ідея в мене з Оксаною Чалікіною зробити такий же захід для дітей. Спочатку спробували перший, він викликав чудовий ажіотаж, і вирішили, що через суботу будемо проводити у дитячій бібліотеці такі чудові заходи для дітей різного віку на різні тематики. Розпочали ми в березні, після такої важкої зими для всіх, захотілося теплого спілкування, чаювання, бесід, творчості. І вже пройшло два заходи, а цієї суботи буде ще один. Він буде стосуватися портретів, історії виникнення, нестандартних малюнків та, як завжди, чаю та солодощів. Тож, чекаємо дітей. По-перше, це реклама бібліотек, так? Тому що, ну, ви самі розумієте, да, цифровий вік, це все добре, це чудово, але вони зараз настільки класні, ці книги, що ми просто показуємо. І в нас дітки після заходів цих обов'язково беруть собі якусь літературу із задоволенням. Це по-перше. По-друге, це чудовий простір, і ми теж його рекламуємо, так? Також надихаємо на творчість, на читання, на роздуми. У нас не просто малювання. Ми розповідаємо, що спілкуємось, задаємо питання. Діти потім рефлексують. І якесь таке далі йде продовження якогось розвитку творчого, мислення та дружби. Перший чай у нас був присвячений книжці Кузька Кузякіна «Біла трішки чорна-причорна книжка». Вона така, знаєте, трішки творча і про фізику трішки, і про колористику. Тож дітки тут вивчали точку, лінію, які вони бувають, що вони передають яку емоцію і так далі. Тобто був такий, знаєте, трішки про мистецтво більше. Наступна зустріч у нас була присвячена після смак такий 8 березня, присвячена жінкам, була книжка, тут є вона, «Я надзвичайна», про чудових, видатних жінок різних віків, поколінь, навіть сучасності або там якихось 5 тисяч років до нашої ери,
всі жінки були там дуже цікаві. І ми деяких взяли з ними, розповідали про них. Тут дівчинка в нас закохалася у Фріди Калов, теж розповіла цілу лекцію мені нам. І ми робили різні поробки, творчі якісь портрети свої малювали, уявляли собі жінкою-фараоном і так далі. Створили свою власну міні-книжечку. Тобто було дуже цікавенно їм було. Вони тут у захваті всі дівчата надихнулись і відчували себе надзвичайними, унікальними, цікавими жінками, маленькими. Та такий захід дуже легко потрапити, якщо ви підписані на нашу бібліотеку, так, у Інстаграмі, Фейсбуці або на сайті викладаються такі невеличкі афіші, там є телефончик. Або якщо ви відвідуєте бібліотеки, будь ласка, записуйтесь, просто кажіть, що саме у цю бібліотеку, у такого-то числа, все. Тож чекаємо вас 27 березня у Центральній дитячій бібліотеці біля танку. Приїздіть, будь ласка. Пані Льоно, як вам ініціатива колеги з приводу «Арчай Кідс»? Там вже не лише мистецтво художнє вивчають. Чудово, звичайно, чудово, тому що якщо діти закохуються в мистецтво у такому ранньому віці, то, звичайно, це кохання потім буде довгим і, мабуть, вже на все життя. Тобто в вихованні це має дійсно таке важливе значення, так? Так, мені здається, коли вони оточені чимось прекрасним, коли вони розуміються, знаються і у них є оця надивленість, то це дуже гарно. Я чула таку думку, що так чи інакше на мистецтві має кожен розумітися, і навіть до спеціальностей у вузах, наприклад, які не є творчими, додають все одно предмет мистецтвознавства. Це все допомагає якось по-інакшому бачити світ і розуміти, власне, самі твори цих митців. Тому що хтось чорний квадрат, це просто чорний квадрат, а хтось бачить Малевича, і це шедевр. Тобто, до речі, з приводу чорного квадрату є така цікава думка мистецтвознавці, що кажуть для вас, коли ти художній, бачить білий аркуш, так, білий холст, коли він буде на ньому малювати, і у нього є такий трепет, якийсь певний, тому що це він бачить перед собою безмежність можливостей. І так само чорний квадрат – це так само безмежність можливостей. Там може бути все, що завгодно у цій чорноті. Правильно бачити це все потрібно, так. Тому що цьому ж, власне, і навчають. Мабуть, на ваших лекціях це простіше зрозуміти і зрозуміти ці всі твори, так? Сподіваюсь. Естетика якась інша з'являється. І ще такий існує стереотип, що, власне, саме слово лекція, саме лекція як захід, як якийсь навчальний захід, це нудно, необхідно постійно зосереджуватись, концентрувати свою увагу, щоб не відволікатися, десь там в думках далеко не заходити. А дорослим, якщо вони прийшли туди за власним запитом, їм це простіше зробити. А з дітьми тут, мабуть, має бути інший якийсь підхід, щоб їм це все тримати їхню увагу. Має бути цікавий лектор. Передусім, як людина, як особистість, якщо у нього незвичайна подача, якщо це не просто лектор, який встав і щось там тарабанить і читає, там, знаєте, з однієї книжки, а дійсно, ну, я вже мовчу про наш формат, то і дітям буде цікаво. Ну, наприклад, ми відкриті, ми можемо, мені взагалі здається, що треба співпрацювати із школами, із студентами саме у такому форматі, запрошувати постійно нових людей, які б нову кров, нові формати запроваджували, це ж дуже цікаво. От я теж хотіла про формат запитати, що в школах ж також є мистецтвознавство. І цікаво, якщо такий предмет би викладали саме в такому форматі. І дітям, мабуть, було б теж цікавіше. Ну, можливо, так, але це певний ресурс. Звичайно, ну, звичайний вчитель, у нього так багато роботи, що він так досліджувати глибоко не буде, але запрошувати час від часу там лекторів зі сторони – це дуже класно. Змінювати формати – теж дуже цікаво. Так. З нами, до речі, на зв'язку Поліна Кислиця, піар-менеджерка Музею українського живопису міста Дніпро. Поговоримо про мистецькі заходи у сусідньому місці. Вітаю вас, пані Поліно. Доброго дня. Ми тут говоримо про мистецькі лекції, що набувають популярності у Запоріжжі. Я знаю, що і в Дніпрі ви також проводите подібні заходи. Розкажіть, будь ласка, про ваш формат, як давно ви проводите таке і наскільки взагалі долучаються до вас люди, наскільки це цікаво дніпрянам? Мистецький простір «Артерія Дніпро» відкрився на базі Музею українського живопису. Він існує вже майже рік. За цей час у нас відбулося 5 великих виставок. Це виставка Івана Марчука, Пікассо, Далі, Босха, «Магія імпресіонізму». Це ексклюзивний формат для Дніпра, такий, як сказати. Ми маємо велику залу 140 квадратних метрів, де показуємо діджитал-арт. Картини, що рухаються, оживають.
глядач, який сидить у цьому залі, він може осягнути усю глибину творчості саме цього художника. Не побачити лише 20-30 картин, а це от А до Я, і зрозуміти, у чому сіль геніальності. А формати... Під час кожної експозиції ми, звичайно, проводимо 3-4 лекції, одну хвилинку, яка підтримує інтерес саме до цього художника. Зараз у нас відбувається виставка Даліта Боска, і саме от у ці вихідні, якщо все буде добре, Леона їде до нас з лекцією, яка називається «Босх, химери, що оживають». А, до речі, знаємо, що з 25 березня вводиться локдаун у Дніпрі. Така новина з'явилася сьогодні. Як будете виходити з ситуації? Чи знаєте ви про це? Звичайно, ми про це знаємо. Ми зараз вирішуємо це питання, тому що на даний момент офіційного розпорядження про локдаун на сайті міського голови Бориса Філатова ще немає. Mm-hmm. І якщо Дніпро залишиться у помаранчевій зоні все ж таки, то наша лекція відбудеться. Якщо ні, тоді вона все одно відбудеться, але трошки пізніше, після послаблення карантинних заходів. Mm-hmm. У вас таки досить велика територія. Чи вистачає всім бажаючим відвідати, наприклад, мистецьку лекцію місця? Чи вистачає всім квитків? Бо знаю, що до вас і з Запоріжжя також збираються гості приїхати. Ну, зараз у нас карантинні обмеження передбачають 4 квадрати на одну особу. Тобто максимум можемо прийняти 30 осіб. Звичайно, бажаючих у нас завжди більше. До карантину ми могли і 150 осіб прийняти, але зараз ми лише так можемо. А як в цілому у вас з відвідуваністю музею? Чи допомагають мистецькі заходи більше розширити аудиторію? Це є якась своєрідна підтримка мистецької сфери в карантин, можливо? Звичайно, цими заходами ми підтримуємо інтерес до наших виставок. І, звичайно, це допомагає. Ну, ви задоволені відвідуваністю? Є попит на такі речі у вас? У нас завжди повні зали на кожну лекцію. От Леона бачила минулого тижня, навіть 2 тижні тому у нас була перша лекція Босха, але усі бажаючі тоді не потрапили. Ми взагалі не збиралися робити її ще раз, але довелося. Тому що людей дуже-дуже багато. Усі пишуть нам у соцмережах, питають, коли буде повтор. А знаєте, що наші запорізькі слухачі у нас у Запоріжжі на таких лекціях, вони так надихаються, що генерують новими ідеями. І, наприклад, уже і дитячі арт-чаї організували. Є щось подібне у Дніпрі? З якими враженнями, можливо, дніпряни залишають такі лекції? Можливо, також якісь ідеї цікаві з'являються? Ми завжди шукаємо нові формати, нон-стоп, можна так сказати. Якісь небанальні шляхи, намагаємося розірвати усі шаблони. Бо наша мета – це налагодити саме діалог жителів великого мегаполіса з мистецтвом. І тому так, ми завжди шукаємо нову мову, нові методи, якісь гачки. От у неділю, якщо буде все добре, у нас відбудеться презентація нового формату екскурсії. Вона називається «5 органів чутті». Саме за допомогою цих органів глядачі зможуть пізнати мистецтво далі. Цікаво. Пані Поліна, я дуже дякую, що ви долучилися до акцентів. Дякую вам. З нами на зв'язку була Поліна Кислиця, піар-менеджерка Музею українського живопису з міста Дніпра. Ну, почули ми, так, як все відбувається в Дніпрі, і знаю, що запоріжці прагнуть більше дізнаватися про мистецтво, і вони на лекції до Дніпра готові їхати і їздять. А дніпряни до нас приїздять на арт-чаї або подібні заходи? Ну, поки що не приїздили, тому що нам самим не вистачає місця. Але, звичайно, якщо цей захід буде поширюватися, він буде все більше, можливо, це будуть більші зали, то думаю, що і дніпряни будуть їздити, тому що формат сам цікавий, і, звичайно, ми намагаємось різні лекції проводити у містах. Наприклад, у Дніпрі у мене Босх, а у Запоріжжі Босху немає. Якщо, звичайно, у Запоріжжі був би Босх і була б така діджитал-виставка, то запоріжці б не поїхали до Дніпра. Але ще є такий момент, що Дніпро дуже класне, розвинуте, сучасне місце, і всім хочеться туди поїхати на вихідні погуляти. І, звичайно, так само я сподіваюся, що дніпрянам буде цікаво приїхати на вихідні до нас і погуляти Хортицею або нашим проспектом. Ну, це вже так. Чим ми цікаві їм, як турцентр якийсь.
Ну і такий цікавий досвід, обмін досвідом, так? Цікаво подивитися у них формати, вони наші формати підгледіли, цікаво виходить. До речі, ви пропонуєте на своїх лекціях на арт-чаї не лише інформацію, а й смачний чай, ласощі. І при цьому самі лекції – це захід безкоштовний. Як вам вдається отак налагодити співпрацю, щоб і чай був, і ласощі, і все, щоб вдавалося, щоб місце знайти? Ну, з одного боку, це не складно, оскільки у нас взагалі-то багато друзів, які займаються крафтовим певним виробництвом. І вони, коли ми сказали, що якщо хтось хоче, приносити щось своє до чаю, оскільки, звичайно, захід починався з невеликого. Ну, ми так думали, що буде невеликий захід. Він одразу перший вийшов такий досить великий, як сам по собі, за організаційними моментами. І ці друзі сказали, о, ми принесемо своє, тому що тут крафтова кондитерська, а тут люди свою пастилу виготовляють, а тут фріпси, а тут ще щось. І так багато нанесли, і у нас так гарно було сервіровано, тому що ми там не просто на столах все там розклали, у нас там крафтова бумага на стрімянках, і це вже дуже так мистецьки виглядає. Ось, а на другий вже люди вийшли на нас самі, чайна лавка вийшла, сказала, ми ще хочемо вам призи дати, а ось вам ручки із картинами Ван Гога, а ось вам чашка для розіграшу, а ось вам дегустація чаю. Отже, люди охоче на це йдуть, тому що це і дегустація, і сарафанне радіо, і дуже класно для них, а захід безкоштовний. Але далі ми будемо дивитись, можливо, ми будемо вводити певний донейшн, тому що, ну, звичайно, як будь-яка організація, як будь-який захід, який розширяється, це вже робиться там певним чином. Якось таким чином ти відмежовуєш певних, ну, людей. Ну, як людям сказати, ось перші 20 записалися, ви йдіть у чергу, а ті 20 потім відмовилися. І тому, що їм було безкоштовно, вони навіть забули, наприклад, тобі написати про це. А ті, які дуже хотіли, вони не потрапили, але вони кажуть, так я краще б якусь передплату залишив, але б я знав, що я потраплю певним чином. Отже, оскільки ми розвиваємось, ми будемо формат, можливо, якось змінювати. Але ми ще самі не знаємо, яким чином. Ну, і ще кажуть, що безкоштовна інформація, взагалі знання, навіть ті, що безкоштовно отримуєш, вони не так ціняться. Ну, можливо. Але ми, звичайно, ми хотіли би залишити якийсь люфт для тих людей, у яких немає змоги заплатити, і для яких там 50, 100, 200 гривень – це багато, наприклад. Отже, ми будемо думати, як зробити так, щоб усім було добре. Ну, відомо, що тривалий час мистецька сфера не могла функціонувати у зв'язку з карантином. Адже музеї, галереї та виставки одночасно закрилися для відвідувачів. Втім, з'явився інший спосіб долучитися до мистецтва із різних куточків світу у режимі онлайн. Наші журналісти дізналися, з якими шедеврами світової культури можуть ознайомитися охочі, не залишаючи своїх домівок. Тож, увага на екран. Понад 350 тисяч творів мистецтва в одному місці. Із такою багатою колекцією від давньоєгипетських, давньогрецьких та давньоримських до французьких декоративно-прикладних пам'яток можна ознайомитися у Луврі. І для цього не доведеться летіти до столиці Франції та вистоювати довжелезні черги. Треба лише зайти в онлайн-архів музею. Тут можна ознайомитися як із роботами легендарних скульпторів, так і з видатними працями живописців. На сайті діє і зручна система пошуку за іменем автора, назвою твору, технікою виконання, залами музею. У Луврі зберігаються одна із найбільш відомих картин західноєвропейського мистецтва «Мона Ліза» Леонардо да Вінчі та мармурова давньогрецька скульптура Венери Мілоської. У режимі онлайн можна відвідати і музей відомих особистостей, а точніше їхніх воскових копій. Музей «Мадам Тюсо» у Лондоні увічнив у воску багатьох відомих акторів, музикантів, політиків, спортсменів, учених, громадських діячів. Причому мова йде не лише про знаменитостей, які залишили цей світ. Побачити можна і фігури селебритіс, які не просто живі і здорові, а саме зараз творять історію у різних сферах життя. Національний музей природної історії у Вашингтоні є одним із найбільш відвідуваних музеїв у світі. Тут зберігається понад 126 мільйонів зразків рослин, тварин, корисних копалин, мінералів, порід, метеоритів, а також археологічних та культурних артефактів. Також є зала із динозаврами, алмазами Хоупа і дорогоцінним каменем Нового світу. Для цього потрібно долучитися до віртуального туру, де усе покаже онлайн-гід. До речі, у музеї є навіть заспиртовані морські тварини, як от велетенський кальмар.
У столиці США є не лише музей із цікавинками світу природи, а й Національна галерея мистецтва. Тут зібрана одна із найкращих колекцій картин, скульптур, предметів інтер'єру американських та європейських майстрів. У західній будівлі музею наявні роботи від середньовіччя до кінця 19 століття. Зокрема, твори Вермеєра, Рембранта, Санті, Ван Гога, Да Вінчі. Східна будівля багата творами сучасного мистецтва – Пікассо, Матіса, Ворхола. До речі, Національна галерея пишається найкращим за межами Парижа зібранням творів імпресіоністів – картини Сезана, Мане, Ренуара, Дега та Моне. Крім того, зображення можна навіть завантажити у хорошій якості для некомерційного використання. Пані Льона, ви подорожуєте галереями онлайн? Як взагалі, коли був жорсткий карантин, наприклад, цікавились такими речами? Так, звичайно, ми подорожували, і було дуже багато. Їх вже відкрили і ще й зробили безкоштовними на той час. Це було дуже цікаво. І можна було і виграти певні екскурсії. Так, ми користувалися, бо ми не можемо без цього. Ну, я знаю, що ви багато подорожували і бачили багато що з цього на власні очі. І як вам взагалі враження, наскільки передається атмосфера, якщо брати онлайн формат перегляду, і якщо це бачите наживо? Ну, я завжди кажу, що наживо, звичайно, це краще, ніж онлайн, але онлайн – це краще, ніж ніяк. То, звичайно ж, ну, це різні речі, і ми до карантину і так і планували свої відпустки. Наприклад, 2 роки тому у Австрії була безпрецедентна виставка Брейгеля, коли майже всі його твори туди звезли. І ми, звичайно, туди поїхали саме заради Брейгеля. А там ще виявилося, що у Альбертині виставка Моне одночасно йде, і Піросмані. Отже, ти маєш можливість пройтися одразу у Відні по всіх цих галереях, і це дуже круто. І я завжди кажу, якщо ви вже потрапили на якусь класну виставку, то не нехтуйте аудіогідом або просто екскурсією обов'язково, тому що так, звичайно, ти щось можеш віднайти у інтернеті, але, як ми вже розуміємо, коли готуємось до лекції, що скільки там того, чого не було насправді, скільки там авторської інтерпретації біографа, дуже багато. Але, звичайно, ці лекції дуже класні, дуже короткі аудіогіди, і я раджу завжди брати цей аудіогід, і він ще й коштує там, ну, 6 євро, 4 євро, 2 євро. Це дуже доступна ціна, якщо ти вже туди потрапив. А взагалі розкажіть трішки, де ви були, що ви бачили на власні очі? Ну, ми були багато де, якщо чесно, і у Парижі, і у Нідерландах, отже, усюди ми ходимо по всіх галереях, і коли ми там, ми навіть колись летіли до Індії, і у нас була стиковка у Дубаї, але щось там затримали, і ми пішли по дубайських музеях. Так само нас колись затримали у Катарі, щось там наш відлетів літак, і ми пішли до катарських національних музеїв, у нас там було півдня, і ми так зрозуміли, чого ми будемо у аеропорті сидіти, ми краще підемо до музеїв. І це дуже цікаво, особливо, коли ти не маєш певних очікувань і потрапляєш у іншу культуру і бачиш, як у них по-іншому взагалі влаштовані ці музеї, і які там дійсно цікаві картини або цікаві певні артефакти зібрані, і вони з зовсім іншою колористикою і зовсім за іншим принципом вони там виставлені. Це дуже цікаво. І у мене дитина, оскільки вона з маличку у цьому всьому, ми з дитиною, ми там з 2 років з ним поїхали там по галереях, і він у мене у всьому цьому і живе. І тому він кожного разу приїжджає, приїхали до Єгипту цієї зими, і він каже: «Мамо, а тут є музей?» Я кажу: «Ні, я навіщо? Ні, ну як це? Як це ми приїхали, музею нема?» Так, це не цікаво. Отже, у нього це вже є якийсь пунктик на це. Угу. Ну, а до речі, з приводу онлайн-форматів, знаємо, що в Києві введено локдаун. От почули, що, можливо, він буде введений і в Дніпрі. І знаємо, що і захворюваність, вона у нас досить високий поріг має. Якщо у Запоріжжі раптом теж ведуть локдаун, чи готові ви виходити на онлайн-формат або якось переглянути саме формат цих лекцій? Ну, ми то готові. Я не знаю, наскільки готова публіка так виходити в онлайн формат, тому що ми знаємо, без що люди смаколиків. Так, і коли без смаколиків, і коли люди сидять на карантині, ми знаємо, як це пригнічує, як на психіку це давить, і іноді люди взагалі не мають можливості. У них так циркулює свідомість, що вони не можуть себе заставити щось робити. Вони пригнічені, вони депресують, і таке замкнуте коло. Нібито з одного боку тобі треба кудись вириватися, тобі треба ці нові відчуття, а ти не можеш
можеш себе заставити. Тому я, чесно кажучи, не знаю, буде день і буде піща. Ну, мені здається, якраз таки на карантині багато хто і ходив віртуально на такі всілякі там майстер-класи, цікаві лекції, тому, можливо, це якраз час можливо заявити про себе і розширити якраз аудиторію, бо обмежень же ж менше. Так. І плануєте ви вже наступний арт-чай? І якщо так, то хто буде головним героєм? Ну, скажу так, це буде француз і це буде імпресіоніст, але ми до кінця не хочемо розкривати інтригу, так. Як зареєструватися? Чи можна це зробити вже зараз, записатися? Бо бачимо, що обмеження у вас у кількості. Ну, поки що ми не знаємо з приводу локдауну нічого, так? Нам треба розуміти, коли він буде. Можу сказати, що захід відбудеться десь приблизно за місяць, оскільки ми у 20-х числах кожного місяця його так вже будуємо раз на місяць. І, звичайно, ми думаємо, що цього разу можна буде раніше записатися, але, можливо, це буде якась передплата, цей донейшн, щоб хто хоче дійсно, той міг потрапити. Звичайно, залишаться і безкоштовні місця для тих, хто не може собі дозволити якусь передплату. І можна буде записуватись, але для цього треба вже бути зареєстрованими у Фейсбуці або у Інстаграмі і бути підписаними на мене у Інстаграмі. Це Ліона Радченко, як Лайон пишеться, але Ліона, нижнє підкреслення Радченко, або у Фейсбуці Ліона Ра. І ось таким чином написати мені у приватні повідомлення, і ми щось придумаємо. Отже, почули, треба долучатися. Дякую вам, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Культурологиня Альона Радченко була нашою гостею. Далі в ефірі прогноз погоди та новини на часі. А о 18:30 дивіться програму «Здоров'я» з невропатологом, вертебрологом, мануальним терапевтом у гостях. Тож не перемикайте. А ми з вами зустрінемось завтра. Хай щастить!